вас ради института выделил логотипы из 9 квадратиков. Он здесь у нас на сайте. Это олицетворение 9 муз. Вот, поскольку специфика работы института очень широкий, имеет спектр ориентаций творческих, то вот сегодня мы охватываем вот тех двух муз из 9, которые как бы пока у нас не были охвачены. Все. Доброго дня, мене звати Іван Кулінський, я всю цю справу. Це перший проєкт Інституту літературний. Значить, що я можу сказати з приводу назви? Важливі питання, чому так назвали, чому ми народилися сьогодні. Можливо, хтось подумає, що мається на увазі, що українська література народилася сьогодні, або що ми будемо запрошувати лише молодих. Це не так. Ми народилися сьогодні, тому що є певний зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім. Так от, в цьому проєкті ми будемо минулим. За цим я хочу оголосити першого учасника, Каріну Тумаєву, поетка лауреатка. Я не знаю, з чого почати, мабуть, про себе, да, треба сказати, чи може не треба. Треба одразу починати стихи. Я думаю, будуть танці взагалі. Танці? Я думаю, розкажи трошки про себе. Ну так. Танцювати я не вмію, на жаль. Абсолютно не вмію, хоча мої батьки весь час намагалися мене залучити до мистецтва, все-таки віддавали на хореографію, але це з тріском провалилося. Мабуть, там вони шукали мої таланти. Ну, я в минулому році виграла літературну премію з мого скипу, взяла. От буде виходити моя дебютна збірка якраз через пару тижнів. Так що я зовсім молода поетка, мені 20 років. І, власне, от, мабуть, да, ми народилися сьогодні, 20 років назад. Ну, почну читати вірші, тому що про себе. Може хочеться, може не хочеться. Або потім питання задасте. Точно. Так, питання будуть в кінці, коли всі вже відчитають, тоді будемо викликати по черзі і задавати питання. Так, да, можна анонімно писати листочки. Для того, щоб не було каші, як би. Ну добре, почнемо. Параноя. Хто ти з дном чиєї шинелі, небо не видно в тунелі блювоти? Хто ти, чиї важко надані ноти мої вбивають дотики? Я Заратустра у твоїй кишені, я закопчені небоскроні, мені надано дар откровення, я ж помираю в твоїм кровозорі. Три рази вибухнеш шкірою пальців, тричі прийдеш на моє омертвіння, гнилісний запах твого поклоніння я відчуваю затемно. Вийди до мене, месія Трешо, вимоли з мене залишки розуму, ти диявол, що в сонці креслить зречення від соціуму. Хто ти, що запах мій переслідуєш, я відчуваю твою присутність. Ти свої трупи видозмінюєш, але не свою сутність. Я тебе вивчу, сховаю у глечик. Де ти, моє поліроване сонце? Досить кусати круків за плечі, досить бухати оцет. В день, коли ти з попелу виникнеш, я обіллю твою спину бензином. В білих пухнастих склепіннях диму ми на весь простір. Да, можна ляпати, якщо сподобається. Тепер, мабуть, почитаю верліп, тому що в мене мало римовано, але справді. Ми – сон Будди по дорозі в ліс. Нас переслідують вовки, тримаючи в пащах скривавлених оленів. Підходиш до свого будинку, і на дверях сидить сова, кричить чиї сили людським голосом так, наче пальці їй ріжуть тупим ножем. Постає питання до людей, чи вони дійсно впевнені в тому, що Будда снить глобальним потеплінням, чи ми
усього лиш сон вовків, що тримають у пащах скривавлених оленів. Підеш дорогу вночі, а вікна твого будинку здобудуть тобі тепло, поки тебе не буде вдома. І на ліжках твоїх, звернувшись у теплий лоскітний ком, ворушаться гадюки солодшуючи. Заснеш в дорозі на краю поля, де закінчились дерева, тут тобі і привидеться. Можна кидатися папірцями, якщо не сподобалося. Навіть тільки на чимось лише. Переверт. Як тепло ми кохалися з тобою в лісі, від гілки до коріння стали деревом, і наші соки піднімалися до листя, високо плющем знаменували наші нерести. Ми поночі вагітняли перевертнями і гріли віти під руками моху. Я від початку була деревом, ти нельзом, ти в мене пальці утопив, ми разом сохли. Вночі вовки коруном гризли з пересердя, спітнілі лапи набирали груд в корінні. Вони вилизували моє лагідне осердя і йшли, похнюпившись, ледь проспівали в півні. Да, так, стихи читать, звісно. Не інтерактивно, ну. Ремонт. Знову. Казала мама Ремонт. Все гірше і гірше у тебе вгризається тиша. Нагрітий асфальт йде містами, крокує тобою. Зриває твою аморальність марнотні рішення жити, а значить сьогодні знову панові. Страждати по колу колом маленькі хлопчики, так звикли жаліти себе, впавши раз і вдруге. Піднявшись з землі, гріти пальцями кульчики з маминих вуг, стікаючи кров'ю рухатись. Припавши до дерева, міцно просити солодощів, а дерево виросло, що йому варте мовити. Дерева мовчать, як і милі маленькі хлопчики. Дерева їдять пташок, що між гілля совами. Все гірше і гірше у тебе вгризається тиша. І якісне сонце недарма нагріє асфальти. Якщо раптом хлопчики далі лежати вирішать, якщо раптом хлопчики зовсім покинуть жарти, то хай хоч лежати їм буде тепло і затишно. З деревами, що дерева, вони покинуті. Дерева і місто приречені живі нарізна. Нарізна, асфальти жаліти, я вам віддаю. А далі щось таке середнє. Але це старий вір. Закрийте кляті вікна, інакше я виходжу через них масивом. Не створюйте спокусу самогубцям, бо двері перестали бути втечею, а ви ж є вікна, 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 і ваші двері, виявляється, зачинено. А ваші вікна, як завжди, для воробців прочинено. І є бажання вийти, і підсвідоме марення людини, навчитися літати. І залітає птаство з граями, на руки осідає, тяжіє наді мною і дряпає тканину мого, одягу мого. Закрийте вікна, бо нестерпно це. Вони летять, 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 а я лежу під ними і задихаюсь. Прекрасні горобці, як вас багато. Так несподівано з'явились і видряпали ніжно мої бажання, тримаючи мене в квартирі, коли, мабуть, потрібно просто вийти. Хай навіть через вікна. Тепер ще позитивно. Гендерна несправедливість. Моя лікарка каже, у мене в легенях розпікла гармошка, але рентген її чомусь не вибив. Так і буду грати атональний джаз, не знаючи, на чому справді граю, хоча мені здається, що у мене в легенях кришталеві кульки. По обіду відділення медсестри вінчалися, складаючи собі фату з марлевих пов'язок. Були всі у білому, як і належить, а коси покривали ситцевими капелюшками. Були всі щасливі, а отже сміялись. Думаю, сватали їх за отоларингологів, бо серед алергологів хлопців мало. Така собі гендерна несправедливість. Про 90-ті. Про сьогодні. Дядя Володя.
Дуже прошу вас убити дядю Володю. Ним чітко окреслена моя юність, яка незабаром вимушена буде піти. Прошу вас убити дядю Володю, забрати з-під змучених стріх його порепаний жигуль, закрити його вікно з мужньою волохатою рукою і мундштуком, в якій папіроси без фільтра. Дядя Володя не любить дітей, у нього в квартирі і так є син, внук також є у нього в квартирі, а дядя Володя не любить дітей. Тому коли ми дітьми бігали хрущівками по голові дяді Володі, він не любив цього і кричав на нас. Прошу вас убити дядю Володю, ним дихають труби, що в батареї вкручені і викликають повені. Серцем дяді Володі живуть таргани і вилізають на наші бутерброди поночі. Таргани топляться в самогоні, який від того смачніше і м'якше п'ється. Та й ржавий під дощем дядянь жигуль. А наше покоління 90-х гралося лахміттям, як під час війни двох економік. Народжувати ніхто не хотів, тому нас було мало дітей 90-х. Отже, ми стали імунною системою хрущівок. Нашим снідом стали новобудови. В честь відсутності ляльок та нормальної каші кастрономі. В честь нашого загидженого тарганами дитинства і самогону, від якого спилися наші батьки. В честь дефолта ми візьмемо мотузку і зробимо зашмак. І товсті волохаті ноги дяді Володі тонко труситимося в конвульсіях на нашими головами. Розливаючи самогон у потрісканий пластик, ти скажеш: «Дякую тобі, дядя Хрущов, за наше щасливе дітство 2х2 і кухню 4х4. Господь благословить твій і ржавий до болю жигуль, і папіроси до світу». Ну, а далі все далі в моєму стилі. Деметра і Персефона. Якась до болю знайома та жахлива ранкова зоря висадила місто в повітря. І ти, мабуть, колись наснився мені, але я не зважала на те, я хотіла наснитись тобі, ніяк не виходило. Натомість сни накривають мене посеред дня, і я впадаю в анабіоз, наче велика зелена жаба, незважаючи на галас людей, що нервують через моє виважене серцебиття і сповільнений плин крові, та й вдих-видихи стали майже непомітні. Я починаю снити маревами, вростаю в лікарняне ліжко, стаю лікарняним деревом. Було у матері дві дочки, і росли дочки не красунями. Але закохався в них одвічний бог диспансерів, що зазвичай пахне спиртом та новокаїном, подобав обидві, та й так, що вирішив забрати собі. Ох і горе у матері, обидві її персефони у царстві підземному, в руках новокаїнового плуту. Я хочу врятувати їх, випростовую вперед поколоті вени, відчуваю під собою шкло, вигинаюся ящеркою, підіймаю ампулу новокаїну 0,5%, дивуюся, ховаю ампулу в долоні, а значить, починаю процес нагрівання, сповиваючи знеболюючий засіб ніжно. Нагрітий новокаїн – то сльози Деметри, що проливала вона за дочками своїми, а сльози її – це зима, снігові заметілі і повільний анабіоз дерев. Так тужиш ти. Тому лишається відкрити замерзлі вени і вводити в них теплий новокаїн, вводити в них теплу зиму зі снігом та деревами, вводити в них її сльози заради того, щоб у снах побачити обидві персифони. А може просто, щоб наснитись тобі? Ну і Роман трохи веселіший. Усі відчувають час, коли я наповнююсь світлом. І люди недарма виносять із дому загнилі плоди. Я часом всміхаюсь зсередини, моя шкіра квітне. Коли я очищую лампу в легені і сяю, до мене йди. Усі відчувають, коли я наповнююсь світлом, і вуличні пси намагаються зцапати мед з моїх губ. Я перероджуюсь вверх, я відкриваю клітку, і пси налітають на мене, пускаючи слизький секрет. В людей нема крил, та крила не можуть літати, коли б так не вийми із себе наповнені кості. Важкі йдуть у землю, кожному є свій кратер, і небо пусте атакує поверхню, врізається гостро. Усі відчувають, коли я наповнююсь світлом, дійду до межі, там, де небо стикається з морем. Вода стає твердю для мене, і тверд набуває крила, сяючи через вір'я, у крилах заплутались зорі. Ще один я піду.
А, не зовсім без дивлюся. Дивне зізнання в любові, коли сонце на небі блакитного кольору. Я, вилізаючи зі шкіри, сяду на підвіконня собою, ковтнув засос дим твоїх цигарок. Я, падаючи зі стелі в напрямку екватора, Леле, стану годинником, битимуся в арках твоїх ребер крилами, венами під твоєю шкірою, обертаючись, штовхаючись тебе з вікна, бачитиму перед собою любов до тебе. Голуби намагалися ковтати яскраво-блакитне сонце, але погоріли, і сонце, пульсуючи горлом твоїм на небі, наді мною промовляло. Тоді я звар'ювала, йшла до тебе, злетіла собою на підвіконні. Погризані фіранки черепа твого, вичерплені вогнем цигарок, любов і доза нікотину повільно видаляли з мене тварин, мертвих голубів. Прийшла до тебе, слухаю твоє тіло, цілую твою кров. Друже. На жаль, я не почув одного вірша, який мені дуже сподобався. Із розмовами, які почуті на вулиці. Його потрібно було прочитати дуже, але якщо можна, то... Ні, у вас осталося старий. Немає. Добре. Я хочу вибачитися за те, що сьогодні немає підсилення звуку. Справа в тому, що тут дуже непроста ситуація з акустикою. І потрібні направлені колонки і все таке, і за нашими спостереженнями краще звучить вживу, ніж з колонками, із звичайними активними колонками. І якщо комусь погано чути на задніх рядах, то пересаджуйтесь, будь ласка, на передні, буде краще. Зараз я хочу запросити... Ви можете пересідати. Всіх гарно. Зараз я хочу запросити Катерину Хаддат. Єдина двотисячниця, мало би бути двоє з Романенком, але замість Романенка в нас дві дівчини, була Каріна. Всім привіт. Я не знаю, чесно кажучи, що про себе розповідати. Я хочу сказати, що я років 10 прожила в Харкові, в принципі, як поетка я починалася саме там. І поки що я себе ще досі асоціюю як харківську поетку. Ну, почитаю кілька віршів. Перший вірш називається «Барабашов». Мушу попередити, що це досить жорсткий. Я вирішила почати жорсткого, закінчити більш позитивно. Не знаю, треба пояснювати, що таке Барабашов. Це великий ринок і, відповідно, на одноіменній станції метро в Харкові. Отже, Барабашов. В глибинах харківської підземки живе блакитна станція із загадковою назвою. Утім, хто скаже, чим не загадково звучить станція «Завод Малиша» або ХТЗ, або Пролетарська, чи Площа Повстань. Але зараз ми з вами на станції Барабашова. Одної вологої ночі чоловік і жінка вийшли на станцію. Було 23:47. Купа людей над входом метушилися зі своїм крамом. І вони подалися просто купити жінці куртку, таку синтепону, кольору хакі куртку. Приємна дівчина їх зустріла і навіть зі свого плеча зняла, дала, сказала «На, меряй, это, она, большая, размер». І справді, куртка якраз по жінці. Тепло стало на душі. Розрахувалися і додому поїхали на таксі. А вдома, стоячи перед дзеркалом, вихилялась перед чоловіком, мовляв, нам пощастило, гарно куртка сидить. А в кишені, дивіться, розкрийте очі. Купа грошей. Чоловік зрозумів, то денна виручка. І жінка зрозуміла, то денна виручка. І зранку порядно назад на базар знайшли той контейнер, віддають гроші, а йому відповідь. Знаєте, вона вчора повісилася.
засинаючи в позі ембріона у своїй пірозі, схожій на листя лотосу, ти поринаєш у води, плаваєш глибокими теплими калюжами, критими осіннім листям. Тебе несе течія. Золотий дощ мжичить небо, котре між нас, у нас, котре запливає у наші безмежні легені. Його золоті ріки зірки сотуються нашою кров'ю, вона шаленіє. Золота мжичка дощу падає на наші спраглі язики, сотується в нашу слину, летить безмежністю нашого тіла, нашими снами. Лежачи у своєму човні життя, я пролітаю потоками голосів, давніх, повінця наповнених, як серця поетів, як води Тихого океану, як піски Сахари, як абрикосовий цвіт на узбіччях вулиць. Ці голоси вигинають свої спини потоки золотими водами, несуть мою душу, загорнуту у листок, злиту з моїм золотавим тілом настільки міцно, що їх, здається, не розірве ані життя, ані смерть, ані пісок, ані підземні озера зі срібною водою. Коротенький віршик. Музикою небесних вод. У стоп-кадрі мого вікна завмер вітер. Хмари згортаються і розгортаються. Бузкові субмарини запливають за скелі багатоповерхівок. Чіпляють якорями електричні струни. Обмивають надщерблену порцеляну асфальту музикою сфер аор і вен. Музикою небесних вод у ванних кімнатах малометражок. Вірш, який називається «Ніч чужинців». Час спливає повільно, не встигаєш помічати його плин, і здається, що він не швидкий, але насправді він рухається в унісон із тобою, подих у подих, крок у крок, серцебиття до серцебиття, він відданий тобі. Цей час. На початку серпня буває ніч, котра змінює все. Вона приходить непомітно, як тать, підкрадається і зриває з тебе вуаль. О, ця ніч чужинців! Вона така терпка, як погляд італійської танцівниці із тацею на голові. Вона пролітає до тебе на півпорожньому автобусу у пів на першу ночі. Ти сідаєш, сплачуєш за проїзд і їдеш. Краєвиди прослизають за скельцями твоїх очей миттєво. Поодинокі пасажири вдягнені в чорне і синє. Погляди їхні блискучі, то ніч. Ніч в очах пасажирів, ніч у твоїй душі. У бічному склі відбивається хлопець, що їде позаду тебе. Його метушливі рухи дещо дивують. Він так часто хреститься, думаєш собі. Чого він так хрестить собі серце? Тоді раптом розумієш, ні. То він імпровізує під музику репу, вона лунає йому у вухах чи в динаміках автобуса. А коли зникає музика, і хлопець таки продовжує рухатися, на тебе сходить прозріння. Він просто говорить із другом, він глухонімий. Така ніч буває на початку серпня. Вона приходить і змінює все, ззовні і зсередини. І саме такої ночі чужинці сходяться у визначеному часопросторі. Вони згортають клаптики серветок неспокійними пальцями. Вони перебирають гердани, бавлячись бісером. Вони вираховують траєкторії руху планет своєї галактики, аби бути надчутливими. Ці чужинці заглушують усвідомлення, залишаючи відчуття. Очікувана ними епіфанія сходить оманливими хвилями. Не вірте в любов, кажуть вони одне одному. Вона як хвиля, непостійна і минуща. Витікає через пальці твої і навіть у зябрах не затримується. Вона приходить крізь усі перепони, її неможливо втримати. Не вірте любові, вона підступна. Як наша ніч приходить, підкрадається ззаду шаблею, виблискує гостротами. Не довіряйте любові, кажуть вони.
вони одне одному у прозрінні, а потім несподівано прокидаються і забувають про бачене й чуте. І тому, коли одної серпневої ночі це стається, коли до них таки приходить їхня ніч, ніч чужинців, вони пірнають у любов, як у прірву, і виринають із любові, як із океану. Такий невеличкий, коли боїшся виказати ніжність. Говорінню бракує музики, якої достатньо тиші. Пальці блукають по невидимих струнах, зморшки по твоїх думках, слідами від комет на твоєму обличчі, річищами магми вулканічним схилом твоєї шиї, рубцями кратерів довкола жаринок твоїх очей. Найнадійніша схованка для твоєї ніжності – серце. І тільки серце воно зможе змовчить. Вийди на вітер. Увійди у вітер волосинками на тілі і пальцями. Твоя ніжність тонка і невагома, легка і прозора, як дотик самим лише поглядом. Слова твої подум – не дотик. Музика шерху, шелесту, шовк на твоєму тілі, порухи на півтони, дощі об асфальт, сніги об шипки, вітри крізь степи. Усі зачекають. Вона не дуже довга, але вона складається із 5 віршів. То я вкладаюся в час? Гаразд. Називається «Продавець води». Поема про нього і про неї. Частина перша. Про нього. Воно таке чутливе, що стікає своєю спиною ніжно-ніжно, ніби кажучи тобі. Відчуй мене, і слід мій на собі відчуй. Ти примружуєш очі від насолоди, бо вона торкається отого заповітного острівця між лопатками, де в тебе зазвичай виростають крила. Щоразу, коли, бо тільки з краю межі, леза, хребта тієї гори, тобі потрібні крила, аби якось вижити. І тоді ти примружуєш у судомі насолоди пальці кучки, бо замість крил у тебе за спиною виростають дві крапи. Її. Частина друга. Про нього і про неї. Хто знає на дотик повітря і ловить його своїм слухом, підставляє під нього звивини свого вуха, а потім ритмічно хилитається за завиваннями вітру, аби лише він летів і торкнувся своїм язиком барабанних перетин, десь там глибоко усередині, аби аж чутно стало його голос звідти, аби він залишався не ззовні, а саме з осердя себе, як ураган, колами, спіралями сходив до найвищих точок дотику, доторку, звуку, що відчувається пальцями, як струни повітря. Голос тонких цівок щемливий і лоскітливий. Той, хто знає, як входить вітер у серце, несучи за собою сім'я перекотиполя, полину і амброзії, саме той продає на вулицях вітер, ніжно загорнутий у пелюстки блакитних кулей. Частина третя. Про неї. Десь далеко-далеко, на краю землі, живе твоя вода. Вона не знає меж своєї ніжності, стікає пальцями-піщинками, залишаючи себе дорогою. Знаками, перлинами стилає погляду твоєму шлях, пестячи тебе щоразу непомітніше, тихше. Але вона чекає на тебе своєю відсутністю і кличе тебе теж. Саме тому, відповідаючи на її чекання, ти хапаєш її розмиті силуети, ти як гордовитий коханець полюєш ніби й не за нею, а за вітром, але сам загортаєш його у пелюстки прозорих кульок, зігріваєш їх під теплом пустельного палаючого пола,
і з радістю спостерігаєш, як усередині клітки поступово і цнотливо вистигають округлі її форми. Тоді збирач нанизує перлини одна на одну і ховає під прозоре скло чи пластик. Інтермедія у виконанні хору. Хто віддає легко, як подув вітру, хто віддає просто, як шелест листя, хто віддає ніжно, як шепіт скляних кульок, бо ж скло то є вода застигла, той має щось важливе. Частина четверта. Про нього і трохи про нього. У продавця води є потаємне хобі. Потаємне не тому, що приховане, а тому, що інтимне і сокровенне. Продавець води у снах виловлює перлини. Він набирає повні легені вітру, аж легесенький шум чує, і блискітки вловлює краєм погляду. Але той не бентежить. У снах він щасливий, спокійний, наповнений, щирий. Продавець води пірнає від покрив моря, прорізує головою плівку поверхневого натяжіння, стрімко летить через води із грайки медуз і мільярди кольорових риб. Він спочатку напружує зір, а потім, коли усе глибше, він простягає руку, він розслаблює пальці, він весь пірнає у пучки свої і відчуває ноги. Пучками з собою він торкається піщин і серед них виловлює перлини, відрізняючи їх за пульсом пришвидшеним у порівнянні з сонним серцебиттям байдужих до нього піщин. Частина п'ята, остання, про головне. Той, хто продає воду, любить свою роботу. Він може щодня торкатися пучками її срібних крапель. Він може щомиті спостерігати її прозорість і бачити за нею когось, хто дуже далеко, але дуже близько під серцем. Бути вагітним іншим стає для продавця води основним заняттям, що дає насолоду. І він щодня народжує нову воду, за котрою щоразу бачить прозору постійну сильвету, розмиту, далеку, але відчутну на дотик і заглиблену саме серце. Вас не втомлювати, буду завершувати одним із моїх улюблених віршів, який називається «Повисково». Під тихою хвилею ніжною буде, так дивно, чого не шукаєш сну, то пульс, то віяння вітру, то подух, то подих, то дотик, то лоскіт, то милості, то вічність. То обшир глибоких ущелин, там стовбур, там віття, там стрічка червона, дзвіночки і на горі персик. Там яблука пахне, під хрускіт, під шерх, під шелест, під дахом спить янгол, на шпинках крадеться світло до тебе під серце. Послухай, там тиша, то дихає вітер, на віттях розквітлих снить тобою Господь беззахисний. Дякую. Хочу запросити людину, яка для мене чомусь уособлює Київ, як він є для мене. Що я маю на увазі? Десь між першою та третьою дня йду я собі по Шумлявці. Це час обіду в офісних працівників. Всі, як правило, щось їдять там, щось п'ють. Зустрічаю Антона, він іде теж по Шумлявці. Мене не помічає, що добре само по собі. І гладить кущ. Людина вийшла з офісу і гладить кущі. Це чудово. Друга наша зустріч теж була не менш чудова, випадкова. Я сидів у ботанічному саду малому, повертаю голову, дивлюся, на сусідній лавці сидить Антон і п'є вино, закорковане пластиковим форком. За 5 хвилин до того я подумав, що я такого вина не пив вже, мабуть, десь 90-х років. То вино було
було закарповане, але він його пив. Ні, воно було з пластиковим кором. Корок був присутній у вигляді відрізаного цього от вінця і все таке. Антон Полунін, будь ласка. Да. Ну, в принципе, тема такая, как бы я по времени не очень хорошо, да, москалиты разбавляют. И, короче, там мне сказали, что есть 20 минут, я думаю, что Кулинский мне махне якусь свою частину тіла, коли вони закінчаться. Тому що, чорт його знає, я тут собі не розпечатував в офісі. Ну і починаємо лучше. Не дружи з головою, голодай, становись травою, не стриги бороди, обходи стороною добрих. Берегись понимающих, будь никому не дорого. Зарабатывай голым аском и воровством. Ничего, что черно, что чем дальше, тем леденей голоса и глаза окруживших и окруженных. Не звони собутыльникам, сестрам и бывшим женам, ты и так не один. У тебя миллион теней, миллион эманаций, тысяча панацей, тетрамон, трепанация, смех мертвецов за кадром. Невысокие волны вгрызаются в дебаркадер. Невысокие звезды виднеются сквозь прицел. Невесомые баржи вжимаются в тесный док. Переносные смыслы, как мощи, лежат вдоль трапов. Неизвестно, куда отправишься, все истратив. И кого призовешь, и кому будто старый док будешь класть на колени голову. Окунаясь точно в прорубь, в необратимый тревожный сон, где... Горбатая баржа смывает с бортов песок и отчаливает от острова Окинава. И отчаяние расчищает в тебе плацдарм для маневров, вдыхая траву, завидует, бойся, не бери себя в руки. Любая работа — бойня, всякий дом — острог. Не ходи по моим следам. Деградируй, старей, присмыкайся, кажись больным, обратить в чужое неверие. Смейся, спейся. А иначе, много ли проку от этой спеси? Существуй, как умеешь, без гордости и вины. А вот такое, дальше идем. И сын бежит, и кров звучайно горлом, по рейках час и линва між долонь. Усе з нейлону, і сам ти є нейлон, коли лежиш серед кімнати голий, коли блакитне сяйво ліхтаря проходить крізь дрімотний твій неспокій. Минає ніч, витончується кокон, і дня гряде розжарений заряд, ще не любов. Один лиш вітер втрат наповнює то відра, то відрила. А втім, чи не вона мене відрила з-під шару дружби непотрібних втрат? Чи ж не вона ввижалася мені безжальною і бажаною? Може, вона в собі тримала скресле море, як я в собі? Розріджений граніт. Усе нейлон, ще не життя, не плоть. Наразі це лише можливість смерті. Біжи крізь сни і снігові замети, біжи, допоки сонце не зійшло. Ну, то есть ми, в принципі, можемо как бы аплодисменти опустити потім к концу, щоб ми більше успіли. Молодой рогатый месяц пролетает между веток, коротка, как замыкание, ночь несется вдоль состава, вдоль гудящего экспресса, голубого, будто Вена, будто утренняя Вена и вечерняя Варшава, в гильзе общего вагона дрожь стекла, шипение ветра, птица холод, поднимает дермантиновые крылья, а в одной из тощих сумок в запечатанном конверте едет маленькое счастье. И огромное бессилие. Свет подвешен лоскутами под срывающейся крышей. Звуки катятся под ноги, как порожние бутылки. Крик изогнутой бумаги никому сейчас не слышен, только гул и колыбельный бой колес на каждом стыке. Тормоза скулят. Деревья замедляют бег, платформа оживает. Кошки, тени, кашель рупора, обрывки милицейской перебранки. Я тоскую по комфорту, я не вытерплю железки, опротивила, опрыгла. Время, впрочем, мчится дальше в направлении рассвета, в предвкушении конечной снова трогается поезд. Я живу одной надеждой,
беспокойный и слепой, и везу сердцебиение, запечатанное на конверте, неочищенной спичкой, недоверенной почте, предназначенное только непридирчивому взору адресатов в темном платье, помешательство на почве одиночества. Не бойся, я приеду очень скоро. Зустріч біля церкви Святого Сильвестра. Видно, як гойдається в мерзлім повітрі лавської дзвіниці розмита сельвета. Може, це вже нам воздається по вірі? Може, це і справді остання минута? Бач, вона і я, полум'яні ізгої. Гоїмо себе перорально і внутрішньо венно. Хоча, мабуть, давно уже годі. Дурники, чого нам, якого причастя? Щемно мені золотко, солодко, щемно, я ж бо пам'ятаю, що треба прощатись, кинутись в обійми і тут таки щезнути. Гордість, упередження, вроджені вади, віра, ворожба, безпритульність, безмежжя. Зустріч біля церкви в пустелі Невади. Двійко незнайомців, більше ні менше. Да, что-то странная вещь. Турки грядут. Кто подставил кролика Роджера? Чучело Черчилля подставило кролика Роджера. Что вы думали, я не выпил перед выступлением? Турки грядут наряду с облаками, причастными к смерти. В фесах красны поплавки, и эфесы сверкают, как желтые блесны. Чистые шахматы. Может быть, нами пожертвует некий гроссмейстер. Не из расчета, а в силу того, что рассеян и верно влюблен. Пьян, очарован. Сравнение с кварком уместно, поскольку напрасно. Ядра летят, электроны летят, гравитоны свистят над холмами. Стоит ли здесь, на авось, на обум, без надежды, закончите фразу? Пушки нацелены, пешки построены, дело похоже за малым. К черному с белым примешано красное. Зрелище не для зевак. Острая тень офицера магнитной стрелой рассекает пространство. День удивительно солнечный, то есть прелестен, как вновь-таки кварк. Близится Эншпиль, и турки, грядя на редут, не выходят из транса. Облако делает дождь. Закипает земля, кавалерия вязнет. Пешая тень по наклонной сползает поверхность. Вехи враждебны. Партия. Юный гроссмейстер при свете настольной похож на стервятника. Ладно, разлейте коньяк и расставьте по новой. Теперь же на деньги. Да, ну вот мы как бы и дошли до Берлина. The Money Fest. Дістати нікельовану виделку з коров'ячої легені. Знайти пластмасовий череп на задньому сидінні таксі. В переповненому тролейбусі зрізати трохи волосся незнайомки. Дізнатися, з чого зрештою складається світ. Сприймати розмаїття складових, не виділяючи головного, не дошукуючи змісту, безмістовності чи іншого якого порядку. Така моя програма. Зривати троянди, немов голови чи шеврони. Дати псові вкусити себе, заночувати в депо. Я – цегляний дуб. Щоки і руки кольору бурої води, магнієвої руди, магнітної рути. Мої плечі – соснові щоки. Що це зі мною? В Бога не вірити, але на релігійні збіговіська ходити. Співати їхні гімни, знати їхні гімни краще за них, навчитись битися, навчитись стріляти, заграбувати в пам'яті імена і обличчя політиків. Тільки якщо вже вмієш стріляти, новин втім не дивитися. Кажуть, коли нюхаєш клей, випадає волосся. Коли не нюхаєш, теж кажуть, випадає. Випадає і вже там, на підлозі, у завалених докупах простирадлах, на оксамитовому облицюванні меблів сиві. Носити спортивний одяг, організувати підпал, впасти на ескалаторі. Коли отак тремтять руки, навіть не знаю, може, треба кудись зателефонувати чи там когось повідомити. Замість нігтів рожеві лялькові очі, а мені ще ніколи не було справді моторошно, а мене ще ніколи справді не було. І так далі. І знаєте що, наверное.
что-нибудь из... из того, что я вот здесь напечатал в конце. А где? Ага. У подножья Вороньей башни дым трава и чертополох. Этот остров и те, что возле, образуют архипелаг, изобилующий вольфрамом и не балующий теплом, погруженный отчасти в воду, содрогающуюся гладь, небезлюдный, бесчеловечный, нелюбимый никем ландшафт, насекомое гложет воздух, будто медленная картечь. Ожидай меня завтра утром, говорит, надевая шарф, не рыбак, но свидетель рыбы, не умеющий уберечь ни одной из любимых женщин. Попроси у него блесну, протяни ему влажный камень, как теплейший из сердец. Горизонт перед мелкой лодкой разрастается в ширину и тревожно, как в старом фильме рябь проносится по воде. Затворившись в апартаментах на 12-м этаже, я внимаю вороньим шумом, запятая глоток чернил в неглубоких моих карманах нафталиновая дрожа. Я прождал тебя слишком долго. Не вернись теперь, не вернись. Как напрасно сейчас, как пресны эти песни об островах, эти вести об островерхих крышах, шорох чужих тревог. Тем не менее, вот решетка, вцементированная в арку, за которой гниет кустарник и окно источает воск. Вот автобусные маршруты по наждачной ползут земле, остановки, вокзалы, парки. От несчастья и красоты истощившись, кладу пергамент. И приду в направлении лета, и сминаются под ногами наспех сорванные бинты. И мы тут пролистываем еще одно стихотворение, которое я думал, что хорошее, оказалось нет. И вот. Лекарня не палата, хирургичнее бахнеты, уповильнее светло. На твои підвіконня прилітають ворони, заповзають барани. Ти не будеш цитрину, ти не їдеш до Криму і нудьгуєш без вітру. Ти дрімаєш на вістрі і тримаєш півсвіту в нестабільному стані. Не вмикаються ранки, не заходять софіти на твоїх небозламах, та здіймаються брили, гіркі акварелі зазирають у душу. В лікарняній полоні молотовно читаєш соціальну рекламу. Мимоволі сміюся, я вже не боюся. Все нормально. Выдуживай. Сны закончились. Что-то бессонное началось. Ни ворон тебе, ни задрипанных лошадей, будто Норд-Норд-Вест сменился на строгий Ост. В переулках, комнатах и вообще везде. Суть не в соколе с цаплей, но в цоколях, в проводах, котлованах, сваях, крошащемся алебастре. Я, конечно, помню еще времена, когда светофор казался алеющей алебардой, но порода теперь вытесняет во мне эфир. Громоздятся бетонные блоки поверх лепнины. Даже запахи, сделанные из водостойких фибр. Все возможно, пока продолжается Идальфитр. Закончится-то мы посмотрим, какой ледник обживать, с каких оазисов ждать беды. Это было в последнем городе, Шепетовка. Я и кто-то еще, а тогда еще просто мы, обезумев от счастья, бросали друг другу мысль: собирай реквизит, сворачивай, Шепето. Береги сапоги, остальное суть суета. Мое имя Декабрь, Дикарь, Дракон. Вот справка, что ни день, то новый мудак восстает из праха. По сценарию приступ, скорая, санитар, повитуха. Ангел берет дождевой горн, площадь выпячивает смоляной горн. Что-то менялось, горело и снова тухло, я же неисправим, потому что горд. И еще один пункт. Вот и проблема. Все зрештою, из чего складывается, мономеры, изотопы, палиндромы, все зрештою. Спробуйте уявити кристалічне серце. Без алегорії, буквально, розумієте? Таке, що коли
то в чешкомусь пильку закохуєшся, чи просто біжиш за тролейбусом, несильно дряпає діафрагму. Чи кров, як полімер, розплавлений, він опікає краї твоїх ран, лишається на одязі, тягнеться за тобою, можливо, найупізнаванішим слідом. І коли здається, що котрась із граней серця от-от вийде крізь сонячне спотіння, кров рухається тобою так повільно, що за неї стає соромно. Что касается сна и того, что считают сном, я уже не ищу ни знамений, ни толкований. Возвратившись домой, пью чай, принимаю ванну, и уже через час неизбежное валит с ног. Я даю слабину, глубина открывает пасть, говорящая твердь открывает, поглощает негромкий зонт. Будто в петлю я лезу в сомкнувшийся горизонт. И не верю, что можно назвать это словом «спать». Не пора ли заканчивать? Утро стучит в висках, я встаю из песка, ослепленный оконным небом. И уже через час попадаю в привычный невод, как карась, как треска. Да, вот именно, как треска. Прокинувшись, знову ковтаю густий грудень. Ну, себто встаю і одразу берусь пити. Не знаю, навіщо вважати себе грубим настільки, щоб йти і дивитись в оці пики. Ну, добре, нехай, я жартую, це ж так, вірші. Але ж, як і ви, ігнорую люстро, нудить. То з чого б це раптом ви мали мені вірити? Не вірте мені, до побачення, все буде... Нормально. Толстой, Достоєвський, Жадан, Кафка. Написано все, а паперу ще повно. Слова розлітаються, гострі, немов скалки, і падають долі безспірні, немов порно. Нічого не буде. Нормально. Вставай, падай, вдихай, видихай, ігноруй, не люби, сліпни. А день добігає кінця, і пора спати. Лягай, не знімаючи джинсів. Пускай слини. Хотя нет, но я топорщится пальто и ветер. Ветер в чью-то спину согнувшуюся, будто спиннинг. И рыба, рыба ловит ртом желеобразный льдистый смог. Мосты, фонарные треноги, неотзывающийся номер и кипяток. И запах смол, зонты и тонкие чулки, шнурки, нестриженные челки, асфальт, сверкающий и черный. Монет холодные и жуткие. Я, черствуя, как аспирин, глотаю дни, не запивая. То корчась на хребте дивана, то выползая покурить на лоджию, где дрожь дождя, где улиц ломаные линии и тучи, точно цепелины на землю голую глядят. Я пропадаю ни за что, я воробей, ржаной обрывок. Моя душа идет на рынок. Там вливается в поток сомнамбул, покупая чай, шурша пластмассовым пакетом, мой голос говорит по-кельтски. Не отвечайте. Тут, в принципе, не так уж много осталось. Например, вот. Годи Господи, кто з нас вартий твоих надій? Так же вийшло, вона не йде мені з голови. Чим ми стали за кільканадцять щасливих днів? Вовна й тирса, лялькові душі, зшиває рвить. Біла крейда, червона фарба, важкий скелет. Все збігається у розпечену польову точку. Ось воно, невимовне, даремне, зле, серце ляльки. Вовна й тирса, зшиваю, рву. Не розводжу спиртів, схиляюся до кислот. Часті гості. Нечемні черги, брудні коти. Пам'ять вимкнувши, активую автопілот. Годі, Господи, можеш більше не берегти. А, ну і так іще. Думаю, як іще. А хто там? То навага стиснута в зубах, то конечність.
тянущаяся вверх, то душа, висящая на ребре, то ребро, торчащая будто крюк. А еще мелькание рябых рубах и кричащий из-под волны пловец или в пенной бьющейся мишуре человек без обеих рук. Человек, лишенный обеих ног в непроглядном пороховом дыму залиловой марлевой поволокой, осязает брызги панелью лба, и, споткнувшись о болевой порог, как мишени в тире по одному, то гребец, то очередной стрелок, убаюканный сарабандой, засыпают. Мглистая глубина, спины змеев. Парус, порвали парус, и напрасно! Быстрые гуны гейр ожидают путников над водой, где в комок сминаются времена, и роится мачтовая щепа, растворяясь в темном вине легенд, в смоленистом густом пардо. Рычаги хребтов, мониторы линз, кулаков, завязанные узлы, возникают бликами витражей, виражами полузабытых вальсов, разойдутся грустные корабли, и сознание сделаются трезвы, и осядет огненное кружение, так что незачем волноваться. Ну и, наверное, еще что-нибудь такое развлекательное в духе. Курці помирають рано, курці взагалі вмирають. Зализують наші рани, курці дозагину разом. І дещо за Пастернаком, калюжі в осінній глині. Пішло воно врешті нахуй. У нас настає вже липень. Сразу у дітей прошу прощення, ребенок всього один, надіюся, нічого не скажу. Ну і скажу що-нибудь таке. Ребенок слушает себя. Это нормально. Белая полоса на ее пальце, синяя полоса на его шее. Чья-то любовь стучится ко мне в панцирь. Чья-то печаль сочится во все щели. Черт с ним совсем, оставьте меня, бросьте. Я проторчу оставшуюся память. Дело уже не в возрасте и росте. Просто мне больше не по пути с вами. Пестрое полотно, лепестки света. Дымная даль, разлитая ртуть молний. Можно забыться, просто открыв вентиль. Что еще нужно тем, кому все можно? Что мне еще? Апатия, блеск стекол, скрип половиц, похмелье, яйцо всмятку. Долго же я сбивал сам себя с толку, долго боялся призраков. Стоп, снято. Хватит с меня сомнительных маневров в мире без веры. Нужно беречь нервы. К черту чужие арии в миноре. Можешь меня не жаловать, Минерва. Воздух деревенеет в его легких. В теплой ее ладони дрожит ключ. Вижу их сквозь невидимую пленку. Чувствую, но более не люблю. Ну и, наверное, еще вот такое. Последний там же. Ну и последнее, что нормально. Принимай сигналы, слушай, вдыхай, смотри. Щука бьется, дрожит натянутая леса, между сосен бежит оранжевая леса. Из асфальта растут строительные леса. Ретранслив, ничего не оставь внутри. Оголяется провод, третья строка искрит. Разрастается погибающий Вавилон. Ты целуешь какую-то женщину с помелом или пьешь не в меру и куришь, как Бобби Лонг, исчерпав латынь и принявшись за санскрит. Дальше следует череда несуразных рифм. Из седла выпадает набравший разгон ездок. Открывает глаза, над ним занесен эсток, а еще через миг почувствует, что и сдох. Не храни этих записей, лучше всего сотри. Открываю пластырь, смеюсь, выхожу на стрит. Время правит меня, как выщербленный резец. Я лежу под ним, не в силах нажать резет. И, наверное, в конце концов окажусь в крейзе, несмотря на то, что радости на нем нет. Облака занимают позицию над небой. Поднимается ветер. Воздух совсем остыл. Вдоль обочин идут стреножные кусты. Останавливаюсь. Отбрасываю костыль. Я не верю в Бога, но жалуюсь на него. Вот, собственно, как говорится.
єдина дівчина, жінка із тих, хто сьогодні у нас виступає, яка народилася двічі. В неї є дитина. Олена Семенчук, вітайте. Спасибо. Пока я жду вас в очереди, у меня листики превратились в цилиндр. Прошу прощения за неудобства, которые тут причиняет мой ребенок. Он немножко шумит, но я думаю, что вы все понимаете, что это дети. Я не буду долго вас мучить стихами, потому что у меня их немного, ну как их много, но я решила прочесть только некоторые из них, потому что времени не очень много. Я не пишу на украинском языке, это не принципиально, просто сейчас у меня такой период. Было время, когда я пыталась что-то писать. Это получалось не очень. Ну, в общем, одно из этих стихотворений, которое я считаю таким шуточным, может быть, даже. Но скажу, что идейный мой вдохновитель в том, что касается поэзии украинской, это Роман Скиба, потому что я люблю его всей душой, мы с ним не знакомы. Но мне очень нравится его творчество, и его стиль, и вообще настроение его стихотворений. Нема тебе. А коли дорослий, не плачеш, бо не так же й болить, не так. Злива спеку ковтає надще, злива зранку – це добрий знак. Кіт вмостився посеред ліжка, лівим оком за мною стежить, надто лагідний і принишклий. А у мене ні звідки не жить, а у мене життя чорно-біле, а у мене нема тебе. Кіт не плаче, бо він не вміє. Я не плачу, бо дощ іде. Стихотворения почти все без названий, поэтому я буду просто читать все. Туч пластилиновые слепки. Эффект дождя, эффект грозы, фонарь разогнутый, как скрепка. В окно чуть искосы сверху бросает световой призыв. И это скучная картина, ясна двоим, тебе и мне. Объект в воздушной перспективе, окно окрашенное в синий. Чем удаленнее, тем синее. Несется поезд вдоль чужих заборов, домов, полей, усадеб и дворцов. Несется поезд, вероятно, очень скорый, как помощь с ярко-красной полосой. Вот в нем мутит лежащих пассажиров, вот в нем проложен коридор, как жила. Едет сквозь туман, ни мертв, ни жив он, и мы недвижимы, лежим, лежим, лежим. И дышим мы отверстиями носа, и дышим мы, поскольку очень просто дышать, согнувшись в половину роста, презрев иной дыхательный режим. Не мантра. Бесконечная станция. Жизнь, как поток рекламы. Умирайте по очереди, не создавайте паники. Уступайте места инвалидам, большим и маленьким. Управляйте сознанием с помощью пранаям. Свет в конце, не тоннеля, нет обычного коридора. Общежития пахнут пылью, известью и мочой. 300 метров ступеней, двери, замок, ключок, колокольчик будильника, колокола собора. Встать пораньше, бежать, как все, направляя зонт микрокуполом к небу, всесильному, но слепому. Здесь кого-то лишают девственности, покоя, сбережений, жилья, здоровья. На год вперед запасайся терпением, как спичками в холода. Пригодятся лампочки, уголь, водка и керосин. А проснешься каким-то утром, солнце дрожит в горсти. Так что, радость моя, не болей и спокойно спи. Смерти нет и не будет, и не было никогда. Ну и последнее стихотворение на сегодня. Оно достаточно длинное, поэтому приступим. Так бывает страшно, как только в детстве бывало, или даже еще страшней. Бог руководствуется рецептом полепки теста, лепит людей, а после вешает нас на плечики, стрижет, отмывает от грязи, сверлит гамма-лучами, чтобы мы не скучали в больницах, в пунктах переливания крови, в пунктах приема боли, чтобы были блестящими, как стеклянные чайники, толстыми, как одесские чайки, белыми, как белье со штампами, переносчиками смертельных штаммов.
Так бывает больно, что, кажется, не бывает вовсе. Обязательно не случится осень или любое другое иное время. В просторных квартирах, похожих на мавзолеи, имеются раритетные гарнитуры 40-х годов. Эти текстуры, мондио, сливы, сума, габо, прадедовы ордена, привет, дорогая страна, платья и ситца, которые следует шить, которые будут носиться. И мы собираемся жить, потому что хочется жить. Только вот страшно быть чужими на празднике жизни. Нам, как клеткам, необходимо с кем-то собой делиться фазами тоза, вот и все, что нам снится. До свидания, родная столица. Ржавая моя голова падает на подушку, под которой Москва и Киев и прочая братско-сестринская терра. И если каждому воздается по вере, то пусть мне по делам, по обману и, стало быть, по делам под самым острым углом, гуляю, вижу субботние семьи в Шевченковском парке, девочку в арке с собакой на поводке. Предупредительный знак дорожных работ, прошайку с табличкой перехода. Почему же всегда остается так много? Слишком много того, что никогда не случится. Ни сегодня, ни через год. Ну, про себе я розповідати не буду, бо я цього не люблю. Що я ще хотів сказати, що тут є мої книжки, і хто захоче, може потім підійти і символічно їх приймати. Отакі вони. Почнемо з печально. Готель «Хуст». За вікном під сакурою сперечаються двоє хани. Та їбав я ту Юльку, курку ти дехну їбав на базарі. Це все, що вдається зрозуміти із суперечки. Інші політичні аргументи наводяться медярською. Сакура щедро посипає їх рожевим снігом. Потім вони замовкають і стомлено дивляться на зачинений магазин. Юний хнік. Кожен з нас думає про своє, поволі ковтаючи тепле вино із пластикових пляшок. Ми у готельному номері, вони на траві під нашим вікном. Але нас однаково засипає гарячим сірим піском і рожевими пелюстками, що їх так багато у нашій батьківщині. Потім буде долина нарцисів і дітвора закриватиме букетиками обличчя від відеокамери. Потім буде таксист, який відвезе нас замість готелю у гори. І самотня бабуся на городику на висоті так із 700 метрів над рівнем моря. І річка з назвою «Ріка», і струмок при дорозі з горням на кілочку. І ми загубимо фотоапарат і вкотре знайдемо один одного. А зараз ти кажеш, що тобі не по собі у цьому галімому готелі. Що-що перепитую? Сьорбаю тепле вино і думаю про те, що юний хнік, ким би він не був, іноді значно ближчий, ніж ті, хто поруч. Сімка. В плані цифра 7. Тут ніколи не оголошують про запізнення потягів, які запізнюються щодня. Тут цілодобово співають птахи і п'яні будівельники. Біля вокзалу стоять кільканадцять таксівок. Хоча кому вони тут потрібні? Будь-яка відстань становить 7 кілометрів. Про що б ви не спитали? Про магазин, готель, вранішню каву або навіть про місце, де немає людей. Вам скажуть, кілометрів 7, за півгодини ходи. Сакральна сімка, джекпот нашої маленької, стрункої, довгоногої країни. Дівчата в маєчках у блискучих горошах, хлопці у трениках. Їх ні за що не пустять у VIP-казино. Не принесуть безкоштовний віскі і сигару до гри. В них відібрали можливість виграти. В них навіть мало зрозумілу їм ідентичність відняли, не кажучи вже про блиск перемоги у очах. Очі моєї країни тьмяні, наче зло їх зі збитим маслом. Вони немов мозолі на обличчях. Очі моєї країни опущені вниз, наче шукаючи позначку на цій щедрій, найчорнішій у світі землі. Ось вона, нарешті, наша сімка.
дівки. Менеджерка з HR читає Марка Аврелія у маршрутці і щасливо посміхається. Комірник підходить до мене, щоб запитати, як правильно написати у смс-ці. Прекрасно чи прекрасно? Дівчинка із бухгалтерії, притискаючи до серця мобілку, вистрибує газоном, збирає з тонкими ногами жовтий пилок кульбаб. Місто змінило колір з брудного на зелений. Навіть обличчя, наче вмито дощем. Так, що вони забули, ким треба бути сьогодні з 9 до 6 і з 7 до півночі. Юльця. Пам'ятаю, був землетрус, і вихователька вивела нас прямісінько під багатоповерхівку. Ми трималися за руки і дивилися, як вона хитається, а потім була зелена весняна гроза, і ти тулилася до мене, питаючи, чи все буде добре. Мені б знаття, але зіграв чоловічу роль бездоганно. Так, все буде. Леночка, літера «Л» на платтічку, бантики. Пам'ятаю, списували один у одного. Я люблю вчитися. Ліда, вчила пити горілку. Горілка здавалася солодкою. Насправді, щастя, любов можуть бути лише допоки ти чесний. Коли ще не граєш, не списуєш, не обманюєш себе. Інакше дівки перетворюються на машини, що підкинули тебе трішки ближче до місця призначення. На бульбашки кока-коли у спеку, на вбивці квітів, на нетривкий вишневий цвіт, схожий на сніг. Твоє життя стає подібним до гри в мільярд, в якому всі кулі чорні. Окрім весни, чоловікові і жінці взагалі нічого немає. От ще хіба яблука. Політика. Заштовхувати її у тебе починають ще в дитсадку. У непевний час мого щасливого дитинства це відбувалось приблизно так. Дивіться, діти, це Лені, а це колода, казала нам вихователька, переставляючи жовті слайди у гарячому проєкторі. Ми сміялися. А ось Шевченко, Кобзар, не вгавала вихователька. Ми сміялися. Все-таки в ті часи, наприкінці 80-х і на початку 90-х, хто і що би про них не говорив, ми дуже багато сміялися. Цікаво, що зараз розказують дітям, чи показують їм, бодай, якісь слайди. Це інтеграція, а це ринкова економіка. Виходить, не дуже весело, правда? Я спостерігаю, як білявий хлопчан на дитячому майданчику розфігачує яскраву китайську іграшку. Чергового супермена чи спайдермена. Воно гатить цим меном об лавку, на якій сидить його мама, читаючи яскравий жіночий журнал. У хлопчачих очах ненависть і нудьга. Я ходжу вулицями, спостерігаючи відображення у вибалушених очах моїх співгромадян. У них нескінченність. Величезна вісімка всюдисущого магазину, в себе 8 гривень. Всіх нас тягне туди, неначе магнітом, можливо, тому що 8 – число свята весни. Хто його зна, але одне зрозуміло точно. Нескінченність засіла у наших мізках і в наших очах, поруч із сумом, ненавистю і нудьгою. Ось змучений менеджер лікеру горілчаної корпорації. У нього на кейсі вишито всі торгові марки, які він розкрутив. Дивися, каже він другові, якщо ми залишаємо новий проєкт, так і будемо їздити у метро, втикаючи щоранку на нашу невдалу рекламу із граматичними помилками. Ага, відповідає друг, і вони замовкають, думаючи про своє, дивлячись у нікуди сумними менеджерськими очима. Ось молода піджейка із популярного нічного клубу. Вона притулилася лобом до холодного скла із написом «Не притулятися». Їй зле, надто багато випила цієї ночі. Ще й спину потягнула, вигинаючись біля жердини. Чорт, думає вона, той мудило із кейсом вчора до мене липнув. Здається, ми навіть цілувалися під час перекуру. І в нього точно не було обручки. Боже мій, як я живу? Вдень відсипаюся, вночі п'ю і кручу сідницями на втіху спітнілому п'яному бидлу. І її нудить на напис «Не притулятися». Всі відсахуються. Менеджер із кейсом заклопотано дістає мобілку і починає щось там шукати. Дівчина дивиться на нього і її знову нудить. Хтось починає лаятись, мовляв, та що ж це таке? У 8 ранку вже напилася. А яка різниця? Питається вона. Всі мовчать. Ви думаєте, а до чого тут політика? Ані до чого, так само, як і в нашому житті. Просто увечері того ж дня настає Новий рік.
і всі вони змушені дивитися на президента, який намагається втерти щось, підбадьорюючи. Дурень цей Дід Мороз, думає, білявий хлопчина, такий самий, як і цей президент. Три спайдермена під однією ялинкою, це вже занадто. А я ж хотів в кулемета. Що він там морозить, думає дівчина. Її теж починає морозити. Тьху, і тут показники росту, думає менеджер, і, випивши шампанського після проводжальної горілки, сповзає під стіл. Сука ти, говорить телевізорові одинока бабуся, посміхаючись самими кутиками губ. Їсть цукерки, куплені на залишки пенсії, і думає про те, що новий рік у цій країні потрібно перенести, щоб він не співпадав із початком місяця. Юність. Двоє у чорних спортивних костюмах ідуть мені назустріч, відчуваю, причепляться. Не знаю, яким чином, але я завжди чітко відчував цікавість до себе з боку потенційних супротивників. Втискаю в кишені рідного мисливського ножа, зробленого хрещеним із деталі підводного човна. Наближаються. Один трохи напереджає іншого і питає. Братішка, не підкажеш, де тут юність? Юність, юність, хрін його знає. Ти що, не місний? Та ні, але не знаю, буває таке, от живеш і не знаєш, де вона юність. Нам сказали, що юність за мусоркою. Є там щось похоже? Певно, що так, кажу, відпускаючи ножа. Де ж їй ще буде? Щось таке більш позитивне. Москва. Лютневий ранок, на шибах вагону китайські візерунки. Ми під'їжджаємо до Москви. І я уявляю, як декілька десятків китайців бігло за нашим вагоном, вдаючи з себе художників, найнятих роз залізницею, прикрашати рухомий склад перед професійним святом, аби тільки перейти кордон і потрапити до китайського раю в столиці Росії. Виходимо, я запалюю українську сигарету, вношу часточку України у великий московський смог. Метро ще не працює, цілодобові кіоски ще не працюють, навіть міліція ще не працює. Лише китайські таксисти стоять біля своїх китайських тачок, кольору сірий металік, хухають змерзлими сірими губами посірілі металеві долоні. Ізмайлово зустрічає світанком, величним, як Олімпіада 80-х. Ми проносимо його через мінтів біля метро, через охорону готелю і кладемо на ресепшн. Дівчина за стійкою посміхається і питає, який нам клас. Нарешті, думаю я, нормальна руська дівчина. Навіть нічого про світанок нам не сказала. Типу там, приберіть, будь ласка, багаж зі стійки. Нам стандарт, кажу, з вікнами на схід. Мій друг не може без сходу, показує на світанок. Дівчина посміхається і видає пластикові ключі, ніби ненароком затримуючи погляд на моїх губах. Я дивлюсь на її бейджик і бачу типове московське прізвище – Лі Мунь. До Москви ми потрапили за дивним збігом обставин. Конче потрібно було побачити дівку, яка послала його під три чорнища минулого року. А я просто люблю раптово зриватися з місця куди завгодно, раптово приїжджати і поселятися в якому-небудь готелі, вмикати місцеве телебачення і заварювати київську каву, крадучи готельну електроенергію, забороненим київським кип'ятильником. Друзі-психологи, світанок. Психологи? Говорка по Фрейду. Друзі-психопати, світанок, більш-менш прийнятне життя, чудова кава. І поки дівка мого друга посилає його під три чорти, в друге, і в третє, і в четверте, я годую качок на Москва-ріці щедрим українським батоном. Вона на мене начхала, телефонує друг, а ти де? Я годую качок. Тобі що, вдома качок бракує? Ні, ну звісно, Москва – велике місто і все таке, але в житті настають моменти, коли качки значно цікавіші, ніж мавзолей або навіть піраміди. Але такі речі пояснювати безпонтово, їх або розумієш, або ні. Можливо, потрібно, щоб тебе посилали 5 разів або 8, не знаю. Дорогою додому ми півночі п'ємо, а інші півночі слухаємо, як російські митники б'ють якогось сердешного грузина із підробленими документами. «Генацвале!» – кричать вони. Хочеш на Україну? В
Вот тебе Украина, а домой хочешь? Расцветай под солнцем, Грузия моя. Вот тебе Грузия. Певно, це все просто через брак хорошого алкоголю, хорошого грузинського вина. Певно, російська горілка митникам не до смаку. І, б'ючи грузина, вони уявляють, нібито солодка хванчкара забарвлює брянський засніжений перун у колір радянського права. Вдома я дістаю із заначки флягу з тетроні, сідаюся на ганку і випиваю за кінецвалі, щоб він там собі знайшов якісніші підробні документи. Випиваю і повторюю для надійності, слухаючи, як високо над соснами гелготять качки. Або гусли, хто там з них все-таки повертається із вирів. Неважливо, я вірю, що це мої московські качки прилетіли услід за мною. Хоча б тому, що батон в Україні смачніший та, зрештою, дешевший. Звідси останок з книжки, там ще в мене є нове трошки. Видиво, за кутнім столом в портовому буфеті втискаю щокою у дошки липкі, доки стигнаста розносяться світа, лічить мені п'ятаки. Я жив у кредит, я продався янголам, там вистачить сонця. Ну, певно, що так, ти пригадай, як в гуртязі на янголі заплітав тобі в косу червоні маки, як плаття у це, у яке вросла, ти зіткав із червоних судин своїх. І несли журавлі у далекі Карпати, у крилах вітрий сніг. Я був з багатьма, а лишився з одною, любов'ю солодкою, як війна. Коли перед найважливішим боєм присягає землі на знак, а по перемозі щоденний труд, щоденна любов, мов пайковий цукор, і страх, що нас все-таки перетруть, на муку, що міситимуть наші руки. Поезія, котра керувала мною, мов самогубця на швидкісній трасі, ставала чумацькою сіллю п'янкою і сивиною на іконостасі. А друг іронічно кидає посиві, лючи у стакани морозну желку, несуть в журавлі із Одеси в Київ і крам усіх кольорів веселки. Що і кому я не зможу дати, куди утечу від усіх кінці, коли спрацьовані вщент верстати, зупиняться вірні моїй руці. Ти, дівчинко, будеш моєю, допоки здатні пливти кораблі, доки зорі будуть знаходити спокій, гаснучи в чорній ріллі, і тиснучи кнопку червону вкотре, промовляючи гірко міцне слівце, виходячи з цеху до нічного порту, радію, що встиг написати про це. Теж трохи таке проблема. Повернення. Вода, подібна до чорнил, каміння сточує в намисто. Заходить баржа в Ізмаїл, у порт неначе в місто. І місто у обійми радо приймає мерзлі чалки. І їхній ніжності не зрадив ні я, ні чайки. Так повертаються кохані, як друзки глечики. До берега із Калабані приречені, у досвіта, в міста далекі. Близьке минуле, ключем із одного лелеки вокзальну воду. Феодосія. Всі вулиці вели в минуле, до моря, до її обійми. Так руки до жінок тягнули актори у беззвучних фільмах. І серед ночі він, напившись якогось дивного мускату, почув до неї позвонивши. Ваш абонент бажає спати. І це бачив чорні чаплі кранів, вантажачи металобрук із розпачем, немов востаннє. Пташино зойкали, ти тут. Сьогодні. Скільки б це все не тривало, і як би не вимірювалося, дівками, що тебе не зраджували, тобто дівками, з якими ти ще не знайомий, чи смертями на світанку, коли з темряви народжується небо, спочатку сіре, потім сіро-синє, потім синє-сіре, потім синє. Чи порожніми пляшками з-під мускату, печальними, сповненими сенсу, як викинуті на помийку зів'ялі квіти. Чи недопалками, розплющеними у попільничці, мов черв'яки у калюжах на проїжджій частині.
косяками, що ти викорив, чи косяками риб, яких ти спіймав зі свого човна. З граями птахів, що ти їх пролежав очима, коли вони відлітали, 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 відлітали саме від тебе. З граями дітвори, що ганяли за твоїм вікном напівздутого м'ячам, якого і не темного схожого на цицьку старої шльондри. Потягами з їхніми протягами і витягами з правил перевезень, дивними будинками з дивними квартирами, в яких ти пив своє пиво, сидячи на балконі і дивлячись вгору, вони твої, нічиї, деперсоналізовані і знебарвлені міські небеса. Бо куди там ще дивитися? Як би це все не називалося? Божевіллям, похміллям чи свавіллям, задухою, дивом, перевтіленням, перевдяганням, мандрівкою, видивом, безнадійною спробою, сміхом, сміхом, сміхом твоєї першої жінки, нетверезої і нерозумної, що сказала тобі, користай з мене. Чи просто днями, коли тобі хотілося вдихнути все, що тебе оточує, і не видихати. Радій сьогодні, бо скоро зникнуть сміх твоєї першої жінки, твої похмілля, твоє небо сіра, сіро-синє, синьо-сіре, синє, твої недопалки викинуть до смітника. Твої пляшки з-під мускату переб'ють і переплавлять. З твого човна на березі зроблять поміст, щоб ловити твою рибу. Твої дівки зрадять тебе, твої птахи відлетять. Таке трохи для дітей. Чаплинята. Обережно двері зачиняються. Нумо, маленька, виходимо. Пощапаємо чаплинятами один за одним. Пасажири випрямлять спини, дивлячись на чаплинят, що невпевнено, але невпинно лапками лопотять. Вказівники прочитати, не вміючи до пиття, чапають чаплинята прямісінько у життя. При виході з ескалатора чергова перепиня. Тримайте за руку, будь ласка, своє чаплиня. Чудо. Чудо, якому повинні ставити пам'ятники навіть у найменших містечках, замість стрьомних визволителів, кобзарів, ленінів та інших героїв коміксів. Чудо, якому повинні складати славослів'я і на захист якої мають прийматися законодавчі акти. Ти і наша зустріч. Це мають бути навіть не пам'ятники, а скоріше сакральні місця, якісь відтинки узбіччя автотрас, дерева посеред полів, запилені дорожні знаки з номерами автобусних маршрутів, ядки з морозивом, написи «Купатися заборонено». Власне, будь-що, головне, туди будуть приходити діти, приноситимуть квіти, читатимуть віршики. Головне, всі нарешті зрозуміють, найголовніше чудо – зустріч двох, які мали зустрітися. Менше з тим. Головне, ми будемо цілуватися на кручі під муром кам'янець Подільського замку, і наше серцебиття зливатиметься з шумом Смотрича, і повітря навколо нас теплішатиме, теплішатиме, і зрештою почне тремтіти, як от коли взимку відчиняєш квартирку. Сумлінні пси відгавкують вечерю, охороняючи від місяця будинки. Платформа ворзе, наступна не мішає, Кічеєво увага без зупинки. На ганку сходи знайомо крипнуть, ключі біля дверей почерпиш. І мама, мама скаже, по вечері я борщ у тебе зварила. Остання автобіографія. Народився, з того усе й почалося. Очі й ночі, і золоте волосся. Акушерка, що витягнула у світ, сказала буденно: ну, привіт,
А? – запитав, адресуючи Бог, скльовуючи павички з лікарняної стелі на підвіконні з ноги на ногу, в задумі переступав Журавель. Виріс, мов дерево на осонні, ставлячи понад церковні дзвони, співи пташині, перші громи, шепіт протало в кінці зими. Працював каменарем у Китаї, казав, чорт його знає, замість не знаю. Вітрові щоглами заперечуючи, був абабом десь у Туреччині, не лічачи, як і гостинні причали, дівчат швізних прощавай, кричали, доки одного разу по півдні задули якраз спекотні східні, грубими дошками прийняти чал, кинулись босоногі дівча. Хто ти? Назвись, щоб я знав, чиє серце збудило, серце моє. Кажуть, тепер його кличуть Бей, ростить виноград і 10 дітей, а замість прапора білокрило над їхнім будинком лопоче вітрило. Говорять, що рай – це його сад, що град обходить його самосад. Людям би лиш говорити, настільки міцний, що навряд хтось зміг би такий курити. І у кінці він хотів би мати за два зараховані кожен рік весла, що лащились до летаття, знання, що попри все зберіг ключ від найдорожчого скарбу, з вірних рук найсолодшу склянку води, і бачити, як через білу фарбу проступають журавлині сліди. Я вам не читав? Ні. А прочитай, будь ласка, ви можете? Так, знаю. Стише. Яблука. Підземний перехід на Святошино, прихисток торгашів, промовтерів, собак, жебраків і просто психів, а також міліціонерів, що збирають з них данину, з кожного потроху, з кожного своє. Навіть у глупої ночі тут завжди сидять декілька бабусь із нехитрим збіжжям, кутаючись у засмальцьовані діляві куфайки і гріючи руки на теплих спинах безпритульних собак. Синочку відчайдушно просить мене одна з них. Синочку, купи яблучок. І її обличчя прохально видовжується, зіщулюється, але очі великі, живі, пронизливі. Навіть у покійників очі живі, ви помічали? Ну нафіга мені яблука о третій після півночі? Я навіть не знаю, нафіга собі я сам у цьому смердючому переході. А вона мені яблучка. Стареча рука простягає прозору торбинку з великими червонобокими блискучими яблуками. Рука дрібно тремтить, яблука ледь чутно стукаються восковими боками. Така тиша довкола, що здається, якщо одне зараз надкусити, дійсність трісне навпіл, немов перестиглий кавунь, вибухне, як струщок акації, розкидаючи у себе насіння, внутрішні думки, мрії, любов. Раптом благенька торбинка рветься, і яблука падають додолу на задрьопану тротуарну плитку, немов бомби на вологу нічну в'єтнамську землю. Вони підстрибують і закочуються бог зна куди, під собачі ребра, під вічно нанюханих безпритульних підлітків, під ноги міліціонерам-алкоголікам, які проходжаються переходами, шукаючи чорні гроші і чорних чортиків. Я кидаюсь їх рятувати, всім пофіг, особливо собакам і підліткам, а бабуся собі тягне руку з розірваною торбинкою, немов запитує, як же це, синочок, що відбувається з цим світом? Один з міліціонерів доганяє яблуко і наступає на нього брудним міліціонерським черевиком. Чому вони у них такі, завжди такі сірі і забрьохані? Щоб було приємніше пиздити тебе по писку. Ось чому, можливо, у них навіть в уставі так записано. Хто їх знає, міліціонерів? Він радісно сміється, а яблуко вибухає, як бомба на стежці в'єтнамського села. Що за чортівня, думаю я, що воно йому? Що ми всі винні цим мордякам, які оточують нас день за днем, життя за життям? Що тобі це яблуко, сука, ти його виростив, га? Ти хоч щось в своєму житті виростив, окрім свого пуза?
Що тобі ця бабуся? Навіть якщо життя після смерті нема, тварюку, ти все рівно потрапиш у пекло твоє персональне, як залишальний годинник від співробітників на 10-ту річницю служби народу. У всякому разі ти будеш гнити особливо довго. Я збираю яблука, дістаю з гаманця цілий оберемок візитівок, проїзних квітків за різні місяці, дисконтних карток, платіжних карток, телефонних карток. Чорт, все на купі, напхане, немов думки в моїй голові, потрібно щось змінювати. Але чи варто, якщо головного ніколи не зміниш? Ага, ось гроші. Дякую, бабусю, лишіть. Я сиджу, притулившись до холодної стіни переходу, і їм яблуко. Ще одна ніч, ще одна божевільна ніч. Тримайся, старий, не зірвись. Зірватися дуже просто. Із яблучного качанчика на мене радісно зирить білий годований черв'як. Що питає його? Як тобі життя? Кожному своє, комусь зернятка, комусь м'якош. Крім там, життя просто пропонує тобі всього потроху, але якщо ти погоджуєшся, приховує найголовніше. Спасибі. Ще два слова про проєкт. Він має продовжуватися і він буде продовжуватися. І я думаю, наступний вечір у нас відбудеться десь після 15 травня, десь в районі 20 числа. Ну, поки що невідомо. Буду радий вас всіх там теж бачити. Дякую. Зараз всі учасники, мабуть, нехай виходять. Якщо в аудиторії є якісь запитання, їх можна буде задати комусь персонально. Так, можете вопросы? Каждому учаснику? Какая мечта у вас? Твоя и Полунина, и всех остальных девушек. Я прошу выйти. Можно, если можно. А можно с места, да, я хочу. Я Андрея. Знаєш, це ваша мрія. Моя найближча мрія – це провести влітку місяць у Криму. Все, що я можу буде думати. Це не патріотично, я згоден. Ну, Юрій, наприклад, так. Та ні, ну вопрос провокаційний, дурацький совершенно. От подумайте. Абсолютно, замечательно. Это вам сначала кто-то в детстве рассказывает, типа, ай, мужик, у тебя должна быть мечта, стремись к ней. А ты потом типа такой, черт, я менеджер среднего звена, в чем моя мечта? И так думаешь, ну alright, было бы в принципе неплохо, ну я не знаю, что, например, получить большой литературный грант и жить где-нибудь, ну короче, в нормальном городе, где... Когда выходишь на улицу, сразу не тошнит, а тошнит уже минут через пять. И тут ты так выходишь, короче, в этом городе на улицу, и уже через 5 минут понимаешь, что ничего не изменилось. Ну, то есть реально у тебя просто появилось немножко больше свободного времени, то есть ровно на 5 минут. Это в первый месяц, а потом все равно все возвращается обратно. Короче, я к тому, что лично у меня, наверное, все-таки ничего похожего не наблюдается. Спасибо. А сама дорога? В рай попасть? Да ну ты что, я не надеюсь. Я как бы даже, я так вот посмотрел, как все происходит, думаю, что нет. Я когда приду, мне апостол Петр скажет, покажи зачетку, а я так типа, вы знаете, она где-то потерялась, там, похоже, у методиста. Это из того старого анекдота, когда приходит человек в рай и смотрит, там ангели летают какие-то, там песни блаженные поют. Смотрит в ад, а там пьют, гуляют, предаются разврату. Да. А, видимо, да. Потом ему говорят, что это была демоверсия. Ну, словом, вот, как-то так. Ваша ну да, что это? Что еще я хочу сказать? Я зараз перелякала, згадувала, які в мене мрії. Згадала, що в дитинстві була така дивна мрія. Зараз я не можу зрозуміти, чому, але я чомусь дуже хотіла мати. Щоб було запалювати зірник, можна було загадати бажання. І я завжди.
слушай, у тебя все сбылось. Покупаешь любую коробку спичек, зажигаешь и можешь загадывать. Другое дело, что может не сбудется. Но, в принципе, это уже такая тема. Главное купить сразу новую коробку. Ти поет, як ми всі тут. Так. А що поетом одні? Та дуже здорово, ми всі просто люди. На самом деле. Вообще ніхто ні о чем не мечтає. Та ні, звісно. Ой, слушайте, извините, можна я встряну? У мене є мечта, я вдруг вспомню. Вы сказали про проект, я вспомнил про проект, который практически является моей мечтой. Знаете, есть такой город Феодосия? Там, короче, идет железная дорога по набережной. Не, реально, было бы круто, если бы сбылось. Я бы не стал счастлив сразу, но вот... Я бы заценил, что Бог есть, как бы. Это, типа, сейчас, чтобы Бог понял, что он должен сделать, чтобы я знал, что он есть. А, короче, там идет железная дорога сразу по набережной. И вот было бы очень круто ворваться туда на бронепоезде под черным флагом, а на крышах пулеметы. И такой, короче, я... Разгар туристического сезона. Да, там типа, понятно, какой-то там этот бархатный сезон, там гуляют эти дамы все. И тут такой бронепоезд. Херя... Ну, в смысле... Да. Я там где-то, ну, как бы, не знаю, на крыше или с какого-то окна такой, может, даже с маузером или... Ну, весь там тоже в черном, конечно, ну, в смысле, не весь, а рубаха черная, а может, даже шарф красный, не знаю. И такой, эй, и все это. И пулемет поверх голов, ну, чтобы жизнь медом не казалась тоже. Типа шаурму расстреливали, там все. И вот это вот все. А потом так же она чем-то заканчивается. Ну, я не знаю, чем, честно говоря, эта железная дорога заканчивается. Но, конечно, дальше никуда не идет. Портом заканчивается. Вот. И в море все. И вот было бы именно круто. То есть, понятно, что, ну, как бы, ничего бы глобально не поменялось, но я бы почувствовал, что, типа, эй, нормально, все сделать. Ще питання? Давайте предложим приз 100 рублей, тому хто задаст вопрос, як діла. Це про Феодосію, у матроса в нет вопросу. Загалом я був радий вас сьогодні всіх бачити. Сподіваюся, що наступного разу вас буде більше. Я зі свого боку все для цього. Не так, про як діла плохо, давайте так.